конкурс. Давайте. Президент продовжив до 1 травня прийом заявок на конкурс центру. Організації, які не встигли ще подати, мають можливість до 1 травня це зробити. 20 травня ми оголосимо результати. Переможці отримують фінансування. Ми будемо старатися, щоб, скажімо, громадські організації вашого спрямування допомога більше виграли в цьому конкурсі, отримали підтримку фінансову. Знову ж таки, говоримо, що в нас, на жаль, зараз обмежене фінансування, облізуваємо трошки на початку року. Ми плануємо просити дофінансування. Якщо в нас вийде, то ми зможемо профінансувати і інші проекти. Але поки що ми будемо діяти в рамках цього конкурсу. Найкращі проекти отримують фінансування. 8 квітня ми вже прийняли конкурсну програму «Сім'я». Ви мали можливість ознайомитися з програмою? Це ж була попередня. Це ж була та сама попередня. Ну, вона та сама. Основні пункти залишились ті самі. Тільки що ми зробили деякі нововведення.